Неподалік Лозової можуть збудувати атомну електростанцію. Вона має бути однією з найпотужніших в Україні – у майже 5 тисяч мегаваттів. А воду для охолодження реакторів станція братиме з Краснопалівського водосховища. Ми п'ємо звідти. Будівництво може початися вже за 10 років. Поки що це лише проєкт, однак є ціла низка факторів, які свідчать про його реальність. Все, що вдалося дізнатися про атомне майбутнє Лозівщини, ми розкажемо прямо зараз в «Анатомії подій». Наприкінці березня у Києві проходив Український ядерний форум. Це щорічне зібрання, на якому ядерники обговорюють, що нового відбувається у їхній галузі. Саме там один з доповідачів повідомив, в Україні вже обрані майданчики, на яких можна будувати АЕС. Засоби масової інформації мало писали про Український ядерний форум. Про плани будівництва нових атомних станцій розповіло лише одне видання, щоправда, з помилками. Київський науково-дослідний і проєктно-конструкторський інститут «Енергопроєкт» на замовлення Міністерства енергетики та вугільної промисловості закінчує розробку кадастру майданчиків для будівництва енергоблоків нових АЕС в Україні. Шендерович, заступник головного інженера «Енергопроєкту», назвав коментарям 7 найбільш перспективних пунктів розміщення майбутніх АЕС. Редакція програми «Анатомія події» одразу направила запити в науково-дослідний інститут «Енергопроєкт» та Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Попросили підтвердити цю інформацію та повідомити, наскільки реальною є перспектива будівництва АЕС в Лозівському районі. Минуло 2 тижні. Відповіді поки немає. На Лозівщині ані районна, ані міська влада з приводу атомної станції не має ніякої офіційної інформації. Официально к нам никто еще не обращался по поводу каких-то исследований или проведения каких-то работ. Официальных не было никаких заключений, решений, обращений, ничего не было. То же, что и вы. Вот оттуда узнал, теперь буду пытаться, откуда это ноги растут, выяснять что-то такое. Я об этом не знаю ничего. Сразу после нашего разговора беру себе на вооружение получить достаточный объем информации, причем как бы на достаточно авторитетном уровне. Депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський про плани будівництва АЕС не чув ані зараз, ані раніше, коли був головою райдержадміністрації. Будучи секретарем комісії по екології і надзвичайним ситуаціям обласної ради, мені також це невідомо. І взагалі ці питання не розглядались на наших комісіях. Інший обласний депутат Олена Столяренко так само про все дізналася від журналістів телеканалу «Сігма». Вона пообіцяла своїми каналами роздобути усю можливу офіційну інформацію. У Краснопалівській дільниці управління каналу «Дніпро-Донбас», який начебто має давати воду для охолодження реакторів, до нашого звернення про майбутню АЕС не чули. Однак начальник дільниці Павло Вовк говорить, усе можливо. На початку 80-х років 20-го століття, коли атомну станцію будували під Борками неподалік Харкова, воду для неї планували брати саме з Краснопалівського водосховища. Цей проєкт заморозили після Чорнобиля. Але кілька років тому у Краснопалівку приїхали науковці. Приїжджали з проєктних інститутів, з Києва, з Харкова. Ну, це було чисто, так сказати, без всякої конкретики. Вони ознайомились з об'ємами Краснопавловського водохранилища, з нашим, так сказати, каналом. Ну і от, може бути, як результат цих наблюдень, які, так сказати, подавали якісь пропозиції, може бути, от, одно із них буде з часом осуществлено, не буде, не знаю. Ми поки не маємо відповідей на запити телеканалу «Сігма» і чекаємо, що зможуть роздобути офіційні особи. Проте говорити, що немає ніякої інформації, було б перебільшенням. Що і звідки нам відомо, дивіться далі в «Анатомії події». Міжнародну конференцію «Український ядерний форум 2012», яка поклала початок нашій сьогоднішній історії, проводила одноіменна асоціація. У неї є офіційний сайт в інтернеті. З нього абсолютно вільно можна завантажити матеріали усіх доповідей. Конференцію відкрив представник Міністерства енергетики та вугільної промисловості Микита Константінов. У доповіді він повідомив, основним джерелом електроенергії в Україні залишаються атомні станції. До 2030 року вони мають виробляти на третину більше електрики, бо ростуть потреби. В Україні планується
Подовження строку експлуатації АЕС. Будівництво 3-го і 4-го блоків Хмельницької АЕС. Будівництво атомних блоків на нових майданчиках. У 2022 році початок будівництва атомних блоків на заміну існуючих. З доповіді Микити Константінова, директора Департаменту стратегічної політики, інвестицій та ядерно-енергетичного комплексу Міненерговугілля на міжнародній конференції «Український ядерний форум-2012». Енергоблоки на нині діючих атомних станціях зможуть працювати не більше 20 років, тому в Україні будуватимуть нові АЕС. Можливості майданчиків існуючих атомних станцій для спорудження додаткових потужностей дуже обмежені і пов'язані з суттєвими труднощами. При будь-яких сценаріях розвитку атомної енергетики орієнтуватися на спорудження додаткових потужностей тільки на діючих майданчиках нереально. З доповіді Віктора Шендеровича, заступника головного інженера Інституту «Енергопроект» на міжнародній конференції «Український ядерний форум-2012». Шукати місця для нових АЕС почали ще 2006 року. Про це на конференції повідомив Віктор Шендерович, заступник головного інженера Київського науково-дослідного інституту «Енергопроект». У доповіді науковця говориться, що «Енергопроект» у 2012 році завершує кадастр майданчиків для будівництва нових атомних станцій. У нього увійдуть 33 вже обраних пункти. 7 з них за низкою показників вважаються пріоритетними. І Краснопалівський входить у цю сімку. Я понимаю, что месторасположение, так сказать, с одной стороны, это удаление от областных центров, таких как Харьков, Донецк, тот же Днепропетровск. Вот. В то же время эти областные города имеют большую промышленность, электроэнергия, естественно, нужна, в том числе и для нужд населения. И учитывая, что здесь есть потенциал большой по воде, то вполне возможно, що здесь буде будівництво, не знаю. Місцевість навколо Краснопалівського водосховища підходить для будівництва АЕС майже за всіма пунктами, переліченими у доповіді Шендеровича. Крім зазначених віддаленості від мегаполісів і наявності води, тут є лінії для транспортування електрики вздовж каналу, а ще бетонні дороги для підвезення негабаритних вантажів. Це важливо для будівництва. Доповіді науковців з енергопроекту пояснюють, чому влада на місцях 6 років нічого не знає про державні наміри. Кадастр майданчиків розробляється без виходу на місцевість, на підставі даних, які можна зібрати по державних установах і науково-дослідних інститутах. А усі узгодження з місцевою владою будуть проводитися вже після того, як буде прийнято рішення – будувати чи не будувати. Матеріали доповіді ядерників з їхньої конференції – це, звісно, не документи. На них немає печаток і підписів. Проте є інша інформація про наміри. Зважаючи на те, що розробки тривають вже 6-й рік і їх оплачує держава, ми змушені ставитися до цієї інформації серйозно. Для можливого майбутнього будівництва атомної станції навколо Краснопалівського водосховища визначили 3 майданчики. Де саме вони знаходяться, нам невідомо. Бо з доповіді науковця Шендеровича слайд з мапою вилучили. Мабуть, він секретний. Проте залишились орієнтири – Краснопалівка, Миколаївка, Надеждівка. В шокі, звісно, чесно, якщо. Нежелательно, звісно. Маленькі діти, зачем нам воно так? А на що нас тут нам потрібно? Ми і так вже подихаємо скоро від того атома. Я думаю, що через 10 років я, звісно, не доживу, але воно зрозуміло, що не треба. Це опасно вже все. Вже він Чорнобиль дає, він мруть, як мухи ми всі мремо. А що Чорнобиля мало для нас було, що ли? Те, що ти такого не слышав? Я теж не слышав, але якщо так, то я за. Робочі місця нові, опять же, екологія улучшиться, розумієте? А хуже вже не буде. Так у Краснопалівці відреагували на запитання журналістів про можливе будівництво атомної станції біля селища. Люди, як і влада, нічого не знали. У більшості краснопавлівчан словосполучення «атомна електростанція» асоціюється з Чорнобильською катастрофою та аварією на японській Фукусімі. Їх лякає перспектива отримати мирний атом у близьке сусідство. Лише одиниці згадують нові робочі місця, відбудову доріг і житла, розвиток торгівлі, наповнення бюджетів. Как инженер я вижу больше позитива в том плане, что
будут задействованы население, появятся новые рабочие места. Что бы ни говорили, атомная электроэнергия, она самая дешевая. По безопасности, я считаю, что это тоже довольно-таки, ну, большой запас здесь прочности. Просто, если отбросить человеческий фактор, хотя он, конечно, иногда присутствует, то проблем здесь не должно быть. Попри авторитетність Асоціації «Український ядерний форум», інформацію про можливе майбутнє будівництво АЕС на Краснопалівському водосховищі лозівські приватні особи сприймають скептично. Ну, якщо навіть це в якомусь проєкті може существувати, ну, це в ближайші 20 років, ну, невозможно это сделать. Новые технологии, которые сегодня современные, не те, которые раньше были, которые Чернобыль, это совершенно другие технологии, а поэтому привязки даже в Украине еще не существует, такой нет. Вот этих мелких, которые приблизительно такого типа, которые в Европе есть, особенно много их в Скандинавии, там, но у нас такого еще нет. Я думаю, еще не скоро будет. Я думаю, это, ну, можливо, хтось проводить якусь наукову роботу, захищає там якусь дисертацію. Я не фахівець цих питань. Ну, на мій погляд, ну, як можна будувати атомну станцію в районі Краснопалівки, коли там водосховище і повне забезпечення водою на 90% іде місто Лозовая, на 30% місто Харків. Де брати потім питну воду? Цікаво, що усі українські атомні електростанції стоять на водоймах, звідки беруть питну воду навколишні міста. Запорізька АЕС розташована на Каховському водосховищі, Рівненська – на річці Стир, Південноукраїнська – на Південному Бузі і Хмельницька – на одній з приток Прип'яті – Горині. Будівництво атомної електростанції – це глобальний і коштовний проєкт. Водночас, як говориться у енергетичній стратегії України, це питання енергетичної незалежності держави. На її досягнення шляхом нових АЕС є якраз найбільше 20 років. Як переконують науковці-ядерники, жоден з діючих реакторів не зможе працювати довше. Лякатися рано. Так, Краснопалівський пункт як місце для атомної електростанції входить у сімку найпріоритетніших в Україні. Водночас навіть перелік майбутніх майданчиків досі не дописаний. Крім того, лозівщини можуть і не вибрати. З іншого боку, коли рішення будуть прийняті і прийде офіційна інформація, протести мешканців Лозівщини вже ніхто не слухатиме. Люди повинні про все знати заздалегідь, щоб мати шанс вплинути хоча б на щось. Це була «Анатомія подій». Побачимось.